Ми добивалися 15 років про заборону руху вантажних машин по наших вулицях через те, що наші вулиці знаходяться в спальному районі міста Скала, та до наших вулиць прилеглі садочок, районна міська лікарня, школа. У нас з давніх-давно ніколи такий важковаговий транспорт не їхав, але останнім часом, коли закрили проїзд центральної частини міста Скала, ці вантажівки спрямували рух по наших вулицях. Внаслідок їхніх рейсів на наших будинках з'явилися тріщини, почали неспокійно спати вночі жителі наших вуличок через надмірний шум.